Union Boxing Promotion вітає з новорічними святами та представляє ювілейний турнір Pro Boxing Show 10. 10 двобоїв за участю боксерів з Угорщини, Латвії, Росії, Естонії та України. А також двобій за титул інтерконтинентального чемпіону WBA між Яго Кіладзе та Джозефом Надь. 10 січня, 18 година. Запрошуємо на мега-шоу у Палаці спорту «Дружба». Вхід вільний.